Українське Полісся – це густі ліси, річки, болота, єднання ідеальне з природою, де відчувається максимальний спокій. Але в 1939 році все було інакше. Тут проходила польська лінія оборони, яка мала захистити країну від СРСР. Фортеця на болотах, яка складалася із сотень дотів, бункерів та підземних ходів. Надія Польщі під назвою Бастіон Полісся. Я вже розповідав вам про найбільшу у світі лінію оборони – лінію Сталіна. Або про велетенський бункер у Карпатах, який збудували угорці – лінію Арпада. Це специфічні, але вже відомі туристичні маршрути. Чого не скажеш про Бастіон Полісся. Я почав вивчати і зрозумів, що про нього чомусь майже немає інформації. У цьому відео ви дізнаєтеся, як Польща дружила з Гітлером і збудувала найбільший ДОТ на заході України, яку хімічну зброю тут застосував Радянський Союз. Почуєте унікальну історію німця, який перейшов на бік українських повстанців, а також ми покажемо унікальну церкву, де УПА прийняли першу присягу, і природнє чудо світу, яке перетворилося на реальний фільм жахів під назвою «Волинська трагедія». Точно можу вам гарантувати, що відео буде дуже цікаве та інформативне, тому, аби YouTube краще розумів, що його варто рекомендувати, одразу підпишіться на пресинг і вподобайте цей матеріал. Бастіон Полісся. Поляки розуміли, коли вони зайшли сюди, їм ця територія попала Волині, поляки розуміли, що від совітів, від радянської влади добра не чекай. І тому вони вирішили додатково захистити свої кордони, розмістивши саме оцю лінію дотів на відстані 20-30 кілометрів від уже границі з Росією. Доти вони так розраховувались науково, були зроблені цитаделі, це там, де можна було вести обстріл з кількох напрямків. І все було продумано, і вентиляція була продумана, хоч вона була ручна. 155-мм снаряд, коли прямо попадав, він нічого б не міг розрушити. Зараз ми в одному із селищ, де проходила польська лінія оборони. Її протяжність 170 кілометрів. Це безкінечні доти, бункери та окопи. У багатьох є стереотип, що Польща зовсім не готувалася до Другої світової. Але подивіться на цей гігантський дот. До речі, найбільший в історії збудований поляками. Вони розуміли, небезпека є, і вона на сході. Перша світова закінчується, Німеччина програє, Австро-Угорщина розпадається, а на Росії починається революція. УНР не змогла, а у Польщі вийшло. Країна після 123 років відсутності на політичній карті знову стає незалежною. Поляки починають воювати, бо кордони не чіткі, захоплюють у тому числі й наші землі. Війна із Радянським Союзом закінчується Ризьким мирним договором, де сторони фактично поділили між собою Україну та Білорусь. Фінал для Польщі непоганий. Так, країна розорена і майже знищена війною, але вона незалежна. Поляки отримали нові землі, а ще кілька прихованих подарунків. Українських повстанців, які і далі будуть битися за свою свободу. А ще 1400 кілометрів спільного кордону із СРСР, наймиролюбивішою державою у світі. Ризький мирний договір, Польща підписує його. Вона розуміє, що війна невідворотня. Розуміє, якби вони не розуміли, так, вони сюди привезли своїх осадників. Вони роздали їм тут землі. Осадники були озброєні у них, на відміну від українського населення. Кожний осадник, який селився, поляк, який прийшов, а це в основному офіцери були. Вони займали свої місця, будували будинки, але всі вони були озброєні.
І вони чудово розуміли, що совіти рано чи пізно зроблять напад, навіть після мирного договору. Тому і будувалась лінія оборони Полісся, лінія оборони Сарни і так далі. Перша світова – це величезні жертви, величезні розчарування, і країни зрозуміли, що війна – це погано. Вона більше ніколи не має повторитися. Повірили? Країни нічого не зрозуміли, тому що Німеччина, СРСР і ще деякі країни, вони думали про реванш. Вони хотіли все змінити, повернути свої сильні позиції. Європа теж розуміє, що війна, в принципі, невідворотня. І ніби величезна епідемія, починається мода на ось такі лінії оборони. Велика проблема в тому, що генерали тоді думали, що наступна війна буде точно така сама, як і попередня. Але Друга світова не була статичною війною. Лінії оборони не спрацювали так, як на них сподівалися. Війна була швидкою і мобільною. От уявіть, ви 9 років будуєте найкращу, найтехнологічнішу оборонну лінію – лінію Мажино. Вкладаєте за сучасними мірками десь 60 мільярдів баксів, а її просто обходять. Так, де ворог, як бовдур, йшов прямо в лоб на лінію оборони, все непогано працювало. Приклад СРСР та фінської лінії Маннергейма швидше за все виняток із правил, бо настільки бездумних противників вже на той час було небагато. Ми були в багатьох дотах, але це реально найбільше, він просто гігантський, це ми ще всередину не заходили. Подивіться просто на ширину цих стін. Тут фактично, я думаю, 1,5 метра, десь 2 метра. Кажуть, що стіни були настільки широкими, що інколи це було проблемою, бо не проходив радіосигнал. Ось тут були позиції для стрільби, їх уже забетонували саме у радянський час. Як бачимо, нічого немає. А згори були бронековпаки. Що це таке? Це ось такі окремі позиції, куди ти міг вилізти, подивитися навколо, де знаходиться твій ворог. СРСР така ідея сподобалася, у них таких ковпаків не було, і вони познімали їх благополучно і поставили вже на свої доти. Якщо ви слухали уважно, то зараз у вас мало б виникнути логічне запитання. А за які гроші Польща все це будувала? Її фортифікації дійсно одні з найбільш якісних на той час. А Польща перед Другою світовою – бідна країна. Так, вона почала відновлюватися, розвиватися і попри брак фінансів не забула про свою оборону. Для будівництва бастіону Полісся вони навіть взяли кредит. Лінія не будувалася бездумно. Для кожного доту обиралося ідеальне місце. І головним критерієм була якість, а не кількість. Подивіться на цих бетонних монстрів, їм майже 90 років. Пережили війну, реальні, а потім і тестові обстріли радянської армії. І стоять собі далі. Стоять, ніби на них якась довічна гарантія. От би зараз так, купив щось і взагалі не хвилюєшся за якість. Та будь ласка, український магазин військового спорядження ВРУМ. Єдиний на нашому ринку, який дає довічну гарантію на свою продукцію. От, наприклад, придбали ви цей бронежилет. Якщо з часом у вас щось вийде з ладу, то вам усе відремонтують або замінять безкоштовно. Аж настільки ВРУМ впевнені у якості своєї продукції. Мега зручно. Плюс кожна ваша покупка – це додаткові бонуси. А ще зверніть увагу на ось цей значок. Він є на більшості товарів. Це подарунок, який ви отримаєте додатково. Наприклад, до цього бронежилета йде бонусний підсумок під турнікет. Вам не треба довго шукати якісний екіп на різних сайтах, бо на ВРУМ є буквально все. Від шоломів до взуття. Менеджери підберуть ідеальне спорядження саме під ваші завдання. А для моїх підписників дуже приємний бонус. Вводьте промокод PRESSING та отримуйте знижку 10% на своє перше замовлення. Посилання на ВРУМ залишу під цим відео. Польща була тоді дуже бідною. Треба було збудувати свою лінію, грошей було мало, і вони максимально використовували природу. Величезна фортеця, яка розтягнута на маленькі дрібні частинки посеред боліт. Наскільки це коректно так сказати? Так і є. Якщо ми візьмемо початок її, це Брест. Брестська лінія, там воно є, Пінськ. Сьогодні тут у нас це ж було Полісся. Не було і є, а болото на болоті.
Це дуже заболочені райони. Це сьогодні клімат змінився сухенько. І от вони розумно це дуже робили. Деякі місця такі були не так заболочені, там ставили доти. А там, де знали, що вони в тих болотах загрузнуть, зрозуміло, що там дотів не було. Ще в радянський час тут дуже боялися УПА, тому такі всі бійниці, як бачите, надійно все забетоновано. Перші враження по цьому доту, він просто величезний. Тут я не знаю, яка величезна кількість ходів, тунелі. Тут насправді дуже тепло в порівнянні з вулицею, не знаю, на градусів, мабуть, 10 тепліше. Висока вологість і просто увага на стіни. Чому я йду дуже обережно? Тому що тут просто все всипано комарями. Їх нереально велика кількість. От, подивіться на цю стіну. Те, що казали, Полісся, болота, справді так і є. Був такий міф, що тут величезна кількість підземних ходів. Це місцеві жителі, швидше всього, придумали таку легенду, що ці всі доти, вони з'єднані між собою під землею, і це як один велетенський лабіринт. Нам не вперше розповідають про якісь підземні міста і ходи, які на словах нібито є, але їх ніхто ніколи не бачив. У такі історії я не сильно вірю, але цього разу мене, мабуть, таки переконали. Чому? Покажу зовсім згодом. Насправді це просто шикарний був би музейний експонат, величезний польський дот. Але, чесно кажучи, ми вам показуємо такі найкращі місця. Реальність вона трошки гірша, тому що, як завжди, як часто буває, велика кількість зон в цьому доті, вона буквально засрана. І це не переносне значення цього слова. Копіювали доти лінії Мажино, що вони дивилися, як будуються там, і щось переносили, якийсь досвід сюди. Вони навіть не тільки Мажино лінії брали, а навіть вони орієнтувались на колишні укріплення Першої світової війни, які робили ще й угорці. Угорці мали хороший досвід будівництва. Воно було все менше, у менших масштабах. Але зрозуміло, так як от совєти прийшли, і вже 39-го по 41-й рік вивчали ці доти польської цієї лінії Полісся, прострілювали їх з різних напрямків, з різної зброї, познімали ті самі колпаки до себе вже на ту лінію Молотова, на той Перемишль. Кожний в когось вчиться. Хто доти будував? Чи допускалися українці, чи допускалися військовополонені? При будівництві дотів, було дуже гарно забезпечені міри безпеки. Будували в основному свої поляки. Всі технічні роботи, навіть з бетонування починаючи, особливо всередині, жоден українець не допускався. А це раніше, я так розумію, що якась чи річка була, чи що це тут було? Ну, була ж інша трошки природа, розливалась ріка. Ага. Ріка Горинь розливалась і стояло в одні моменти заповнене водою. Згодом, коли вже клімат змінився, то зрозуміло, що воно вже не заливається, але було залите один період водою. Ну і тут от вони так цей дот розмістили. Цікаво, доволі цікаво. Він таких уже рахується середніх, як і більшість розмірів.
Цей дот штурмували лише сучасні любителі випити на природі. Це єдині бойові дії, які він бачив. Розташування таке, що дертися на нього в лоб – самогубство. А раніше тут ще й була водна перешкода. Саме через оцю вологість, річки і болота я не сильно вірив у так звані підземні ходи. Але місцеві жителі вривалися прямо під час запису і доводили протилежне. Добрий день ще раз. Щось, може, нам розкажете? Це строїли поляки. Так, ну все. Давайте нам трошки розкажете. Розкажете. Давайте мікрофон. Я чув якісь легенди, що доти зв'язані між собою підземними ходами. Ви там малим не лазили, нічого не перевіряли. Лазили, але отуда-сюди люка не могли відкрити. Що ж пацани. Там що не робили, не можна, там люк такий здоровий. Там і монтировками, не можна було. Ну, а старші там, не знаю, там родичі, батьки вам розповідали, краще було, коли поляки умовно були, чи коли радянська влада, чи коли німці, ці періоди, як вони переживали? Наприклад, мій батько, як німці йшли, там така вулиця є, він ще малим був, то німці йшли і шоколадку дали. Йшов ковпак, ті всіх подряд вичищали, а ковпак йшов сюди, там ще золото немерено погубили. А малими золото колись там шукали? Та яке там болото, що там самому втопиться можна, топ'як. Яке там золото. То його там знайде на тому світі. Насправді підземні ходи дійсно існували, але вони не з'єднували усі фортифікації, а лише окремі доти. Як, наприклад, ось цей. На даній ділянці він найбільший, таке собі ядро. Під землею є окремі ходи відгалудження, по яким можна було дістатися до менших дотів. Але роботи під землею – це дорого і довго, тому подібне було в окремих зонах. Немає під бастіоном Полісся суцільного підземного лабіринту. Місцевий житель підтвердив цю версію і розповів, що колись був у тунелях, але зараз вони засипані і просто так туди не потрапиш. Це цитадель пов'язана між собою не тільки тим, що ззовні могли вони прострілювати, всі доти цитадель були пов'язані між собою підземними шляхами. Могли оборонці переходити з одного доту до іншого доту. Цитадель ця тягнулася ще є в одному місці. Цитадель теж, ми будемо дивитися її, вона вже знаходиться в лісі. Вони були реально і гарно пов'язані між собою підземними шляхами. Тобто це не казочки, про які пишуть? Ні, це не казочки, це все було в реалії. Так, цей дот знаходиться вже у нас на полі. Як мені сказали, тут вужі і гадюки часті гості. Я їх не дуже сильно люблю. По-моєму, тут люди дуже часто гостювали, тому що сміття просто, подивіться, скільки. Взуття, що хочеш, тут ніби хтось проживав. Купа посуду. Ще такого радянського. Так, а далі все залите водою. Будемо пробиратися? Які ви чули такі найбільш дурні легенди, міфи, які пов'язані саме з бастіоном Полісся? От що вам найбільше запам'яталося? Ну, було і в нас ті легенди були і про привиди, і про золото було. Що тут поляки тікали, відступали, золото заховали. Зрозуміло, нічого тут ніхто не ховав. Ну, привиди, зрозуміло, що з привидами теж це все придумано, але коли сюди прийдеш увечері і зайдеш в той дот, то зрозуміло, що будуть вважатися багатьом і привиди. Ну, їх не було. Ще одна історія, яка запам'яталася мені, це спогади польського пілота 1936 року. Наш гід Олександр не підтвердив, але й не спростував цю історію. 36-й рік – період активного будівництва бастіону Полісся. Радянські літаки-шпигуни щодня пролітали і вивчали нові фортифікації. Поляки організували повітряне патрулювання своєї території.
І після одного з вильотів, за словами польського пілота, вони атакували і збили радянський літак. Тому теоретично війна могла початися вже тоді, на 3 роки раніше. Але СРСР ніяк не відреагував на інцидент. Минуло майже 90 років, а російські розвідники та ударні дрони знову в українському небі. Тож давайте їх збивати. Зараз розповім, як можна очищати українське небо від ворожих БПЛА, отримувати за це подарунки і навіть новенький Volvo XC60. Якщо ви бачите на око людину, яка трясе своїм телефоном, то він не завис, а просто хтось дуже хоче виграти новеньке авто. Схема проста. Заправляєш від 20 літрів пульса, таким чином підтримуєш дронопад, залітаєш у гру додатку фішка, трясеш телефоном і виграєш пальне, каву або додаткові знижки. Або шанс змінити свою тачку на новенький Volvo XC60, який розігрується щомісяця. Усі трясуть телефонами, і ти тряси. Чого поляки не встигли добудувати лінію оборони? Це така проблема багатьох країн, не тільки поляків. Багатьох. Перша проблема. Вони не розраховували на 39-й рік, що вже 17 вересня Червона армія тут буде. Вони мали тут 188, побудували і мали ще зробити, ще таку ж кількість. До 400 дотів, але вийшла тільки половина. Якби вони спромогли добудувати, можливо, вони б перекрили і автошляхи. Але вони почали не з автошляхів, а саме з таких от дільниць, як сьогодні ми дивимося. Це була причина. Друга причина були кошти. Зрозуміло, воно потребувало це все будівництво. Це ж потрібно було якісний бетон. Його ж спеціально мав завод робити. Його мали довести. Таких бетономішалок тоді не було. Що вони ж понабиралися тих кредитів на будівництво. Це не було так широкої руки будівництва. Все є кошти, ви тільки давайте будуйте. Ну і просто їх оцей 39-й рік, на який вони не розраховували, що вже совіти будуть тут. Він їх і підвів. Кого більше поляки остерігалися? Радянський Союз чи німців? Тому що вони будували і на Західному фронті лінію оборони. Ну, німців вони не настільки остерігались, не настільки. Більше всього найстрашніша загроза – це був Радянський Союз, це були совіти. З німцями поляки розраховували, що знайдуть спільну мову. І в них це прекрасно виходило. Якщо дуже поверхнево глянути на історію, то можна подумати, що Друга світова почалася із ганебного розподілу Польщі. І це правда, але є дуже важливі нюанси. На цьому фото 1938 року німецький генерал та польський маршал тиснуть руки після того, як їхні країни точно так само розділили між собою Чехословаччину. Частину земель анексували поляки. У 1934 році за ініціативи батька Польської республіки Йозефа Пілсудського і Гітлера було підписано фактично пакт про ненапад. Це був перший міжнародний договір фюрера, який виводив його з повної ізоляції. Керівники держав товаришували, і коли через рік Пілсудський помер, Гітлер оголосив всенародний траур у Німеччині. У грудні 1938 року польський дипломат Ян Каршо-Седлевський говорив своєму німецькому колезі, що доля Східної Європи зрозуміла, що через кілька років Німеччина буде воювати проти СРСР, і Польща у цій війні підтримає саме Німеччину. Тоді поляки банально не розуміли, що вони наступна страва у меню Гітлера. В контексті Другої світової може здатися, що Польща взагалі не готувалася до війни, тому що вона впала дуже швидко. Але насправді вони добряче годувалися, вони будували лінії оборони і на Заході, і на Сході, витрачали чималі кошти, брали кредити і насправді мали гарантії безпеки. Те, про що говориться навіть зараз. Ніби для Польщі все було плюс-мінус у шоколаді. Вони думали, що вересень 39-го це буде золотий місяць. Але вже через 36 днів Польщі не стало як держави. Союзи і гарантії безпеки – це ілюзія. Спочатку це на собі перевірила Чехословаччина. Її союзниками були Франція та СРСР. Чехословаччина – це штучно створена держава. Це реальна фраза Гітлера. Насправді дуже багато аналогій, тому що там і про нацменшини, і про сепаратистів, і про ідіотські спроби втихомирити агресора. Просто купа аналогій із сучасністю.
Франція, а потім і Британія ставили ультиматуми не Гітлеру, а жертві. Віддайте території, не провокуйте, здайтеся. СРСР ніби готовий був втручатися, але тільки після французів. Але головним голубом миру став прем'єр-міністр Британії Чемберлен, який буквально виконував усі забаганки Гітлера. На Мюнхенській змові він, прем'єр-міністр Франції, Муссоліні і Гітлер вирішили долю Чехословаччини без її участі. Їх не допустили на перемовини, як і СРСР. Щоб банально не ускладнювати. Вже потім на Нюрнберзькому трибуналі Герінг іронічно зізнається: долю Чехословаччини вирішили за 3 години. У жертви був варіант – битися і померти, або фактично прийняти капітуляцію. Роздуми розсіяла Польща, яка одразу після Мюнхенської змови теж надіслала ультиматум – негайно передати області навколо міста Тєшин. Лідер Чехословаччини Едвард Бенеш влучно підмітив: нас переміг не Гітлер, нас перемогли наші друзі. У той же час у Британії Чемберлена вітають як героя. Він розмахує папірцем з підписом Гітлера, що країни більше ніколи не воюватимуть одна з одною. Менше ніж за рік розпочнеться Друга світова. Польщу точно так само кинуть союзники і розділять вже сильніші гравці. To nie nasza wojna! To nie nasza wojna! Це відео вересня 2025 року. Минуло 11 днів після візиту російських дронів у Польщу. У 39-му році поляки, мабуть, теж хотіли б кричати, що це війна не їхня. Але Третій Рейх і СРСР особливо цим не цікавилися. Це не наша війна. Саме з такою назвою на телеграм-каналі UA News вийшов детальний розбір польської реакції на російську провокацію. Там пояснюється, чому поляки звинуватили не агресора, а Україну, яку операцію провернули російські боти, і згадано про нову лінію оборони, яку Польща може збудувати до 2028 року. В описі лишив посилання на статтю. А щодо 39-го року, то там усе по класиці. Союзники знову кинули Польщу. Я навіть не можу порахувати, скільки разів це трапилося. Спочатку почалося все з мобілізації. Ще в серпні поляки хотіли її оголосити, але Франція, а потім Британія попросили цього не робити, щоб не провокувати Гітлера. А потім вони фактично не просили, а банально ставили ультиматуми, мовляв, не робіть цього, бо ми не будемо вам допомагати. Пізня мобілізація дуже знизила шанси поляків на спротив. Британія і Франція нічим не допомогли. Так, вони оголосили війну Німеччині, але банально не втручалися. Просто дивилися, як Німеччина стирає Варшаву з лиця землі. Це схоже на сьогоднішню обстановку, на сьогоднішню обстановку з Україною. Тому що кинули в наглу. На це ніхто ж не розраховував. Поляки теж розраховували, що заступляться за них. В першу чергу Англія, так як сьогодні Англія заступається за Україну реально. Ну, їх союзники кинули чому? Щоб не пострадати самим. Але ж самі ж і постраждали далі. Ні, уже ж Гітлер почав займати всіх, кого хотів. От. І вони просто були, простим тим словом, таким популярним, кинуті. Але ми в набагато кращій ситуації все одно. Сьогодні, тільки жалко оцих хлопців, які гинуть. Жаль дуже, коли їх привозять. Це дуже жаль. Але ситуація трішки краща, бо поляків просто кинули на призволяще. Все. Що хочете, те робіть. Згадую спогади одного німця, який казав, що якби в 39-му році Франція втрутилася, то в нас той фланг був дуже слабкий, і Німеччина просто би розсипалася. Я поділю її так, як пересічний громадянин, тільки з такого боку. Все рівно б та катастрофа і той захват, все воно відбулось. Єдине, що масштаб, був би менший. Адже Франція була гарно озброєна, не бідна країна і така, що нібито й вміла воювати. Але ж політики вирішили по-своєму. То я частково його думку розділяю. Все рівно б не здався б ні Гітлер, ні Сталін, ніхто. Навіть не зважаючи на Францію. Просто такого масштабу б не було. Польща відступає під натиском Німеччини. Частину сил з бастіону Полісся перекидають на Західний фронт. Ситуація критична. Усі вже починають розуміти, що ніякі союзники не прийдуть.
У Польщі з'являється мінімальна надія стабілізувати фронт. Була навіть спроба частково успішного контрнаступу. Але потім у гру втручається СРСР. І настає час бастіону Полісся. Будували лінію роки, а протримались лише 3 дні. Люди подумають, що це дуже мало. Яке було чисельне співвідношення? Поляків було ж набагато менше. Поляків було набагато менше. Зайшла дивізія комбрига Матикіна. Вона дуже була гарно озброєна. От, вони зайшли, у них були танки, у них була, зрозуміло, піхота, у них були і літаки, і та сама хімічна зброя. Коли вони зайшли, ми ж зрозуміємо, це був договір, цей такий продажний 39-го року. Вони йшли собі спокійно, вони навіть не сподівались, що хтось буде їм чинити опір. Але опір саме отут у нас в Костопільському району їм здійснили. А перевага була, там йшла ціла армія. А тут йшло, ну добре, як цей дот взвод людей, а решта дотів там по 6 чоловік, по 10, макс, 10 навіть не було, 8 чоловік. То зрозуміло, яка ж це була співвідношення військ. Ну, я читав та інформацію, хтось пише, що 1 до 100, от такі там. 80-100, 1 до 80-100. Ну, йшла заграва така, як сьогодні йде у нас по всій лінії Донбаса. Перевага така. Тоді те сама пісня, вони ж людей не жаліли. Вони гнали, і от візьми та піхота навіть оцей дот. Ну як його взяти, якщо в ньому сидять от, кулеметники і працюють? Насправді взяти в бою ось такі доти було дуже непросто, але в радянській армії був ХТ-26. Це хімічний танк. Що воно таке? По факту це звичайний танк Т-26, але замість гармати там був вогнемет. І він розпилював мазут, керосин, такі горючі речовини з відстані плюс-мінус 30 метрів. Тобто вже звідси ти міг прекрасно поливати цей дот. І для захисників польських це стало дуже великою проблемою. Спочатку червоні генерали клали пачками людей. Їх, звісно, ніхто не жалів, але забіги з криками «Ура!» чомусь не давали результату. Потім згадали про танк. Він розпилював нафту, отруйні суміші, робив димові завіси, і оборонці всередині просто задихалися або згорали заживо. Зброя ефектна, але застаріла навіть для того часу. Броня танків була дуже легкою. Їх масово знищували, а завдяки додатковій запальній суміші горіли вони яскравіше усіх. Бастіон Полісся не став суцільною лінією, яка тримала оборону, але деякі роти билися на смерть, хоча і знали, що шансів майже немає. Була так звана 4-та рота, яка прийняла бій. Як він розвивався, тому що в Польщі є там своя історія, не знаю, наскільки вона легенда, не легенда, але вони так дуже шанують цих бійців, що було насправді. І чув таку версію, ніби вони не дійшов до них наказ, що треба відходити, що треба здаватися, і вони фактично були в повному оточенні, але прийняли цей бій. Одна із версій, і правильна теж та версія, що наказ не дійшов. Так їх обрізали протягом доби, що не змогли. Станція поштових голубів була для цього спеціально зроблена у місті Сарне. Голуби не долетіли. Ну була й друга версія. Вони прийняли той бій ради того, щоб змогли вчасно евакуюватися всі керівники цієї лінії із Малинська, із Сарн. І от за рахунок оцього бою, який йшов вже 3-я доба була така, саме всі змогли відійти. Такий ще факт, що коли напали німці, звідси забрали частину військ, звідси забрали якесь озброєння, і що нібито більша частина дотів не мала там елементарних кулеметів, вона фактично не мала засобів для боротьби. Наскільки я знаю, за спогадами старожилів, я не буду казати документів, я кажу спогадами старожилів, ні, лінія стояла і ніхто її не розукомплектовував. Тобто не можна сказати, що вони були голі, босі? Ні, вони не могли в жодному разі, діюча лінія, бути обезброєна. Якщо все дуже спростити, яка, на вашу думку, основна причина, чому ця лінія не спрацювала? Основна причина – це чиновники, які підписали договір.
39-го року, верніше, не підписали, а змирились з оцим поділом німецько-совітським. Вони змирились і зрозуміли, що все потрібно це все, на жаль, але віддавати. Це була основна причина. Якби поляки отримали команду «да», чи вони б справились з тією армадою совітською, чи не справились, але вся лінія, вона була забезпечена зброєю і забезпечена бійцями. Якби вони, бійці, отримали команду на супротив, да, совітам було б набагато гірше заходить. Ну, але була своя причина. Поляки розуміли, за те будуть наказані керівники. Якщо вже німці з совітами так рішили, ну от, опустили голову і руки і так далі. Ну, це, як кажуть зараз сучасною мовою, здача була? Ну, фактично, так. Да. Фактично території були віддані. Для місцевих українців все було ще гірше. Спочатку панували поляки, потім прийшов СРСР, потім німці, і кожен по максимуму витискав ресурси. Терпець урвався, і у 1942 році виникла Українська повстанська армія. Ми знаходимося в унікальному місці. Унікальне місце чим? По-перше, повністю в збереженому вигляді ми бачимо перед собою церкву, побудовану 1752 року, без жодного гвіздочка. Все за старовинним методом, який використовувався на Волині. Церква і дзвіниця повністю збережені, але і це ще не є основним показником. Основний показник, що ж саме поблизу цієї церкви було проведено молитву самою першою офіційною присягою Української повстанчої армії на Великдень 1943 року. Саме тоді керівник УПА «Північ» Клим Савур привів сюди з собою разом для благословіння 500 вояків Української повстанчої армії. Священник Михайло Павловський, він проводив богослужіння для вояків УПА. Причастя прийняв у всіх, проводив богослужіння. Сам Михайло Павловський був відомий чим? Це був справжній полковник армії УНР. Це був перший комендант 1917-19 рік міста Київ. Згодом він пішов, очолив Звягільський підрозділ УНР. І уже потім, після програшу, він приїхав сюди, в цю нашу місцину, висвятився на священника, але далі співпрацював з Українською повстанчою армією, у нього було псевдо «полковник», так як він офіційно полковником і був. Ну і дійсно є на що подивитись, тому що нетронута з 1752 року ніяким ремонтом, ніяким нічим не знівічена церква. Єдине, да, почали, тому що вже прийшов час міняти куполи, але це дуже приємно. Неприємно, якби її оббили там пластмасою польською і так далі. А це дійсно унікальне місце, і плюс з ним, ми подивимося, знаходяться справжні козацькі хрести і поховання. Якщо так коротко людям пояснити, хто такі УПА, за що вони боролися, тому що дуже багато звинувачень йде від поляків. А в принципі, якісь заслужені, якісь використовуються полякам досі в політичних іграх, щоб собі трошки політики підвищили рейтинг. Зрозуміло, що основне їхнє використання – це політичний рейтинг. Вони на цьому роблять його дійсно собі. Українська повстанча армія, я її дуже глибоко вивчав, написав не одну книжку про цих бійців, і я робив це не навіть там з архівних матеріалів, я робив це на спогадах безпосередніх учасників УПА,
на спогадах людей, які пройшли табори, Дудінки, Красноярську, Казахстану. Справжні бійці, які відсиділи по багато років. Я на їх свідченнях вивчав цю історію. Так, я вивчав і архіви, зрозуміло, але на їх. І я рахую, і буду рахувати, і ніхто мене не переконає. Люди боролись щиро вірячи те, що в лавах своєї армії вони зможуть відвоювати свою державу і розбудувати її, і зробити. Тому що їм надоїло теж. То вони жили під російським керівництвом, то вже їх в 20-х роках передали мирні договори ризькі, передали вже полякам. Але українець, він жив на своїй рідній землі, на своїй території, але ніколи не був господарем. Ну, так не могло бути. Тому костяк Української повстанчої армії був складений саме з молодих українців, які дійсно щиро вірили, що своєю боротьбою, своїми жертвами вони все-таки можуть досягти того, щоб побудувати ту державу. І от навіть оці люди, справжні ці повстанці, які мені розповідали, дуже багато розповідали, приклади власного життя, приклади боротьби, приклади боїв, вони вже були в зрілому віці. Зрозуміло, що то були люди старше 70 років, під 80. І от у них в очах я бачив дійсно оцей такий світлий вогник, коли вони згадували це все. І не один з них казали, ми не жалкуємо. І ми не пожалкуємо за страчені отам змарновані в Дудінках і Красноярськах роки, за ті табори, які ми відбули, за той важку працю на грані смерті. Ні, ми сьогодні живемо на території України. Да, всі вони наголошували на тому. Не так побудована, як ми молодими, з автоматом в руках про це мріяли. Але вона наша. Україна. І це саме головне. Звісно, можна і треба вірити в союзників, але давайте будемо реалістами. Тому що зараз наша головна інвестиція – це Збройні Сили України. Потрібно перш за все вірити в себе. Тому я поїхав в гості до 3-ї штурмової, де зустрівся із героєм України на псевдо Схід. Так, це він виходив самотужки з Азовсталі, і нарешті це сталося. Він видав ось таку книжечку, яку, я знаю, що ви всі дуже довго чекали. Тому ми відкриваємо мега-збір, аби підсилити його підрозділ. Збір на 2 мільйони гривень. Попав? Хорош, прямо на... Пробиває, в принципі, в броню танка. Він не скидається, він вражається вместе з бортом. Так, це не тарт. Трошки швидше, ніж наш. Сума велика, тому дуже прошу вас включитися. Той, хто задонатить найбільше, отримає ось таку книжечку першим і з персональним зверненням автора. Тому ваші кошти підуть в дуже правильні руки. Ви казали, що були ці колишні воїни УПА, яких доводилося роками витягувати на розмову. Так, справжній вояк УПА, він ніколи тобі не хотів не розповідати нічого. Вони переживали за рідних і близьких, не за себе, вони вже пройшли табори. Ми спілкувались безпосередньо протягом 5 років. За 5 років я тільки зміг уривками під його настрій. Вже в останній час він бачив, що я дуже хочу створити цю книгу. Він був більш активним. Але мені вдалося потрішки зібрати цю інформацію. Ми з ним тісно співпрацювали, і все-таки, можливо, саме тому мені вдалося витягти не надуману, не придуману, не зібрану, а пряму інформацію від безпосереднього учасника боїв. Боялися, попри те, що пройшло вже там десятки років. Десятки років пройшло, він боявся за свою доньку, за внука, щоб не прийшли отак визволителі і не спитали: а то де твій дід був? З ким боровся? З НКВД?
то вибачай. Бастіон Полісся мав стати щитом Польщі, а за іронією долі став тягарем, який постійно витягував польський бюджет. Грудою бетону, яку використовувала радянська армія, і потім так само використовували УПА. Полісся – ідеальне середовище для партизанської війни. Один з дотів УПА, який знаходиться прямісінько біля лісової дороги, ми вперто не могли знайти, хоча знали його точне місце розташування. Справді поляки величезну увагу приділяли саме маскуванню. Буквально цей дот знаходиться одразу біля дороги, але ми 40 хвилин його шукали, причому знали майже ідеальне його місце положення. Але він наскільки тут замаскований природою, що буквально його за метрів 15 уже абсолютно не видно. Період 1943 року такі споруди, що знаходились в лісі, вони використовувались для так званого магазинування. В українській повстанчій армії це слово використовувалось і тоді як склад. В більш глибоких лісових масивах там ховали зброю. Зрозуміло, що завжди були при неї охоронці. Чого польська армія Крайова не могла порозумітися з УПА? Я так розумію, що УПА намагалися якісь контакти налагодити, але поляки не захотіли. Поляки були схильні більш, на жаль, до контактів з червоною партизанкою і з німцями. Чомусь принципово вони не йшли на об'єднання не армія Крайова, не українська повстанча армія. Да, були кілька перемовин, не кілька, коли українська повстанча пропонувала воювати разом з ними, але це було до весни 43-го року. Весною 43-го року уже мови про співпрацю ніякої не могло йти. Чому? Тому що поляки, на жаль, активно підтримували, саме вливались в лави червоних НКВДських партизанських загонів. Проти німців і проти совєтських партизан жодна з бойовок польських армії Крайової участі не приймала. З ними воювала, з одними і другими УПА. Саме тому поляки, я так розумію, що зараз вони ненавидять більше УПА і Бандеру, ніж умовно радянську армію і німців. Ну, у них відношення до цієї пори, і саме навіть не до ОУН-УПА, а до частини армії, яка діяла під проводом Бандери. А тут, на цих теренах наших, тут саме діяла активно УПА «Північ» під проводом Клима Савура. От з ними вже в поляків були такі дуже жорсткі відносини. От коли ви вперше почули про Волинську трагедію, або, як називають її в Польщі, різню, для багатьох усе почалося з цього мему «Зрадника України». Да, Волынская резня. Вы хоть понимаете, о чем вы говорите? Да, сейчас? я понимаю. о чем Волынская вы говорите. резня. Да. Когда началась Вторая мировая война? Что? Ця тема просто мед для російської пропаганди, тому що вона ідеально вбиває клин між Україною і Польщею. А це те, що треба росіянам – посварити своїх ворогів, аби вони гризлися між собою. Тут у нас на Волині пов'язано з тим, що в 20-х роках заїхали масово осадники польські. Польські осадники – це були офіцери, це були різних рангів командири польської армії. Їм надавались дуже такі немалі наділи землі. Їм допомагали з будматеріалами, дуже вибирали непогані місця для їх поселень. Заїхали і рядові, ті, що служили у польській армії, але переважно це були поселенці військові. На відміну від українців, зразу вони мали дозвіл офіційний влади на зброю. Ось, вони мали дуже багато привілеїв в порівнянні з українським населенням. Коли почалась уже так звана, бо її по-різному ж називають, будемо називати так, як є, воно офіційно Волинська трагедія,
І почались ці сутички між поляками і українцями. Да, можливо, вони і з одного, і з другого боку були в деяких місцях і над уже критично високі. Але зрозуміти можна. В першу чергу, я рахую, українське населення. Воно було на своїй землі і не хотіло бачити того осадника. Чому? Тому що осадник, він дивився на українця як на людину другого-третього сорту. Це в основному використовувалися як рабсила. І вже осадник, який тут всього-навсього з 20-х років, хай там 22-й, 23-й, коли їх привезли, він уже відразу прийшов і почуває себе господарем. Ну, зрозуміло, що ж це дивляться місцеві люди. І їх це. Коли почалась уже ця волинська трагедія, то, зрозуміло, почалась помста поляків українцям, українців полякам. Це колишнє селище Янова Долина. Поруч один з феноменів природи – рівненські базальтові стовпи. Базальту добувають ще з 18 століття. Розквіт цього промислу припав на міжвоєнний період, коли українські землі були під Польщею. Нашим базальтом вистелені центральні площі Лондона, Парижу, Праги, Брюсселя і ще безлічі міст, тому гроші були. І поляки збудували показове селище – електрифіковане, зі своїм водопроводом, каналізацією, затишними котеджами та розумним плануванням вулиць. Усе було просто ідеально. Бійці УПА критично потребували вибухівки і намагалися домовитися, щоб дістати її саме у Яновій Долині. Перемовини провалилися, і в квітні 43-го року селище повністю спалили. Під час боїв загинуло багато мирних мешканців. Я навмисно розповів вам про цей дуже складний епізод, тому що не треба нікого ідеалізувати. Життя складне, тоді воно було ще складніше. І я розказав саме про ось такий непростий епізод з точки зору діяльності УПА. Хоча міг розказати про поляків, як там люблять робити. Це зробив для того, аби ми чесно розуміли, що у нас були помилки. І їх потрібно визнавати точно так само, як вони були і в Польщі. Тому що це не був односторонній рух. Поляки так само знищували українські села. І зараз складно розібратися, хто перший почав. Дуже важко зрозуміти, хто почав, тому що ненависть вже накипіла на той період 43-го року. Дуже накипіла. Тому що українці знаходились в пригніченому стані. Пригніченому. От в школу, да, їм дозволяли, йди в польську школу, але будеш ти займатися на польській мові. Хочеш ти бути таким, хоча б до нього прирівняним, приймай католицтво. Не ходи в таку церкву. Іди в католики. На роботу працювало від 3 до 5 тисяч працівників. Це дуже велика сума. 95% це були поляки. І тільки 5 українці. Українцям дозволяли на сезон вийти. Червень, липень, серпень. До побачення. А цілу зиму сиди і жди, чекай, де ще заробить. Все працювали на хорошій зарплаті поляки. А земля ж то була чия? Надра були чиї? Українські. Мирне населення, так розумію, знищували і УПА, і поляки. Мирне населення, да, в тому числі і УПА знищувало. А чому? Коли йшли вже події оцеї волинської трагедії, тікали з хуторів українці до українців-родичів, хто не мог себе захистити, а себе дуже важко на хуторах було захистити, тому що хутор між ними кілометрів 5-6 до населеного пункту або кілька кілометрів до найближчої хати. Як себе захистити одному, коли тебе оточують? Чи тебе оточує армія краєва, чи польська самооборона, чи тебе оточує УПА, що ти можеш один протистояти? Тому люди тікали, ховались житло, ну там, де було більше населення українського, в українські села, польські в польське. В Гуту Степанську почали з'їжджатися з усієї округи люди, які з хуторів кидали хутори, позбирались там в хатах, там було дуже велике поселення, там була цивільна і школа велика і все. І зрозуміло, коли пішло 12 липня 43-го пішло в атаку на армію краєву УПА, то в цих хатах і в цих спорудах, де знаходились оборонці польські, самооборона, знаходилось і багато мирного населення. Із-за того і виникло те,
що там уже йшов вогонь. Шли бій, кількадобовий бій. Справжній, з гарматами, з кулеметами, в кого що було. Зрозуміло, що гинуло і мирне населення. Німеччина по факту контролювала ці території, і Німеччина дозволяла це все. І наскільки правдива та версія, що Гіммлер своїм планом Ост, він просто подумав, що українців і поляків треба стравити між собою, і нам, в принципі, менше буде роботи. Так. Так, це було у них так поставлено, як одне з основних завдань. Стравити поляків, стравити українців, хай вони гризуться між собою, а ми вже туди будемо йти далі, на північ. Німці спеціально брали поляків у свою поліцію, такі якісь каральні загони, і чи брали вони в такій кількості українців? Шуцманшафт поліція. Шуцманшафт поліція, на жаль, на перших днях війни, 41-й рік, коли німці зайшли, я про наш терен буду, то спочатку набирали вони українську поліцію. Вона рахувалася українська допоміжна поліція порядку. Дуже багато українців пішло в ту поліцію, і там на те свої були моменти. По-перше, їх забезпечували гарно німці грошима. Форма, продукти харчування. Для них було багато зроблено пільг. І дуже з задоволенням ще навіть конкурс був, щоб потрапити в українську допоміжну поліцію. 42-го року поступив всім поліціянтам українським наказ забрати зброю і майже одночасно піти в ліс, що і було зроблено. Українська поліція отримала наказ тікати в ліс. Наказ від кого? Не тікати в ліс, а перейти в ліс зі зброєю. Зрозуміло, там не всім вдалося зі зброєю піти, але багатьом, переважній більшості. Наказ від керівників ОУН-УПА. Це був прямий наказ всім до єдиного, хто служив в українській допоміжній поліції. Хоча вони добре знали, керівники ОУН-УПА, що ті хлопці, які сьогодні знаходяться на службі у німців, вони з задоволенням це зроблять. Що вони і зробили? Там дуже відмовників було мало. Там масово переходили цілими тими відділками. Перед тим, як уже їх там на певне число було викликано в ліс, допомагали один одному, дозволялось переховати в родини, щоб не було помсти. Можна подумати, що в УПА були лише українці. Звісно, їх переважна більшість. Але за згадками істориків, у рядах повстанців налічувалося 28 різних національностей. У кожного з них були свої мотиви та шлях. Але історія цього іноземця тягне на окремий фільм. Німецький солдат, який воював в лавах УПА. Коли вже німці прийшли сюди до нас на Рівненщину, то в лавах їх виявився обер-лейтенант, навіть не просто лейтенант, німець Роман Кремптов, який раніше, з 20-х років, родина його проживала в селі Берестовець. Це Костопільський район. В 30-х роках, ще навіть до виселення офіційного, родині вдалося виїхати на рідну Німеччину. Вони виїхали, і там саме цей Роман офіційно в військовому училищі вивчився, отримав звання лейтенант, згодом обер-лейтенант. Коли він прийшов сюди в Рівне, це був молодий хлопець, і він проніс в собі, як от, знаєте, люди закохуються в ранньому віці, він знав, що в нього є тут кохана, ще перше кохання. Він зрозуміло, що військова частина знаходиться в Рівному, а з Берестовця до Рівному, хай йому там тим транспортом було їхати 1,5 години. Дивиться рідну хату, дивиться могили рідних і шукає ту свою дівчину. Коли йому кажуть, а її немає, а де ж? Вся вона разом з родиною і ще там з багатьма родинами вислана до Сибіру.
Після того, як що у нього перевернулося, чи він подивився на ту рідну хату, ще додалася ця дівчина, ну він з німецької армії пішов. Все, покинув її. Він не вернувся в військову частину у місті Рівне. І зрозуміло, що німець, притом навчений німець, офіцер, він почав шукати шляхи для подальшої своєї діяльності боротьби. Дуже швидко на нього вийшли упівці. Зробили йому перевірку, таку, як треба, чого він тут опинився. Але ті ж упівці, хлопці, його ж знали з дитинства, він з ними рос. І так далі. Дуже швидко, буквально за кілька місяців, Кремптов очолив спочатку сотню УПА, потім розвідку і контррозвідку УПА «Північ». Це був грамотніший чоловік. Йому вдалося здійснити кілька каральних акцій проти німців, які грабували населення. Згодом, коли сюди прийшли совіти 44-го року, він уже знову керував, але навіть не сотнею, кількома підрозділами УПА, тому що багато командирів уже упівських загинули. І там Вихор уже став в УПА «Північ» таким дуже поважним командиром. Ну і, на жаль, так трапилось, перекосив тиф людей, упівців. Вони стали в лісовому масиві. У нас там Берестовці, урочище Старий Дуб. Ну і спрацювала зрада. Поки вони проводили лікування, знайшлося кілька хлопців, які тихо-тихо пішли, але вже не тихо повернулись. Привели совітів, совіти оточили їх, зняли ті самі зрадники так званих чуйкових. Вони ж свої ж їх познімали, повирізали, і тоді вранці почався жорсточайший бій. Там вони і загинули. Що тільки встигли хлопці-охоронці зробити, це поки йшов бій, поки совіти ж теж боялись там бігти вже зразу, вони встигли їх там поховати. І поховали так, що змогли навіть замаскувати те місце поховання. Ну, совіти принаймні не бачили, що там командири два похоронено. На тому місці поставили символічну могилу, а Вихора німця з урочистостями було поховано на цвинтарі одного із самих таких наших повстанських бавдерівських сіл, селі Головин. І сьогодні люди, школяри приходять, мають можливість віддати йому повагу, покласти квіти, постоять, про нього поговорити, розповісти про його таку відвагу, те, що німець практично єдиний з вермахта, який пішов в УПА і протидіяв німцям так, як міг. Могилу німця знайшов його син. У нього версія дещо відрізняється, що насправді батько був таки українцем. Просто його матір вийшла заміж за німецького колоніста і малому дали ось таке прізвище. І насправді зараз дуже складно зрозуміти, де правда, а вона, напевно, що посередині. Тому ця історія – це вже не більше, ніж легенда. Дуже багато є спірних історичних питань у нас з поляками. Зараз не той час, аби, напевно, про них згадувати, тому що є і в нас, і в них один ворог – це Росія. Це зрозуміло, думаю, всім. Чого поляки все одно люблять влазити в ці теми, піднімати і знову звинувачувати українців. Ніби українці там, я пам'ятаю, там роки якісь і Порошенко приїжджав, там вибачався перед поляками, вони такі похлопали йому в Сеймі, і через певний період часу вони такі кажуть, Волинська трагедія – це геноцид. І знову зроблять з українців винних. Все-таки спрацювали російські гроші. Знайшлась певна кількість людей, яка ці гроші отримала різними, не те, що ж їм привезли там в конверті. Різними шляхами ж їх можна отримати. І саме оці люди почали знов згадування Волинської трагедії. Буквально 2012 року у нас тут було дуже багато представників Польщі. Приїжджали по 3-4 автобуси. Дивилися ці місця найжорстокіших боїв, це Янову долину, Гуту Степанську. І вже тоді якось так гарно і змирились.
І пам'ятники, наприклад, в селі Гута, українці допомагали робити величезні ці полякам і на їхніх кладовищах, і на місці церковних споруд, які основали. Помагали робити хрести, помагали облагорожувати, відгорожувати, ну, такі їхні колишні і кладовища, і місця значні. Українці робили це протягом років, притом все це було щиро. І поляки, які приїжджали, і теж було приємно на це дивитися. Да, вони згадували, да, була трагедія. Але всі прекрасно розуміли, що пройшло стільки років. Що сьогодні це європейські країни, що Україна, що Польща. Що сьогодні ми товаришуємо. Да нічого не віщувало того, що сьогодні знову в розгар такої, в розпал такої страшенної війни виникне знову питання Волинської трагедії. А виникло тільки за російські гроші, які вони на такі справи не жаліють. Історично, якщо взяти період Другої світової, Волинська трагедія – це найбільше горе, яке було у поляків, тому що там, якщо подивитися, навіть і німці скільки розстріляли еліти, чи це справді таке наймасштабніше? Це не наймасштабніше. У них були трагедії. Знищена Варшава. Знищена Варшава. Знищені в Катині їхні всі цвіт армії польської. Там взагалі було знищені, там знищені офіцери, там знищена інтелігенція, там знищені їхні шляхетні цілі представники шляхетних родин. Но це не була Волинська, так як її сьогодні знову намагаються зробити, одною з найбільших їх трагедій. Ні, це не була. Варшаву ж її вони відбудовували, фактично вона була знищена, знесена. І так далі. Ні, це не була такої головної, як її сьогодні хочуть зробити. Тим більше, що це було все так дуже на рівні відплатні акції. Тут ніхто тобі не скаже, чи то українці більше перемогли в цій трагедії, чи то поляки. Ні, там йшла боротьба жорстока і на рівних, практично на рівних. Ми, поляки, не об'єдналися проти ворогів і майже до кінця століття були без держав. Польщу, до речі, наостанок союзники кинули ще раз. Їхній уряд евакуювався за кордон, осів у Британії, і активно вів свою діяльність. У Лондон переїхала не лише верхівка влади, а й частина золотого запасу країни – 80 тонн золота. Уряд Владіслава Сікорського визнавали західні союзники, він, до речі, був готовий піти на територіальні поступки СРСР, віддати частину земель, але ж ніхто не говорив про всю країну. А потім починаються дивні події. У 43-му році Сікорський гине в авіакатастрофі під Гібралтаром. Він мав летіти до Лондона. Смерть і досі викликає дуже багато конспірологічних теорій, бо генерал був людиною незручною. І для Лондона, і для німців, і для СРСР. Через 2 роки західні союзники Польщі і Сталін ділять світ. І в новій реальності незалежної Польщі немає. Уряд лишився в Лондоні і ще 51 рік був у вигнанні, найдовше в історії. А партнери країну просто віддали совєтам. А вже потім радянській Польщі ще й передали запаси золота. Те керівництво, ті люди, вони вже їм були абсолютно все рівно. Вони будували по змові те, що вони хотіли збудувати, і збудували. Зрозуміло, що жаль тих керівників. Да, вони хотіли старої Польщі своєї. Опинилась Польща радянська. Все. І нічого вони протистояти не могли. І, на жаль, поляків, на жаль, весь час їх теж в той період кидали. Їх кидали просто, обманювали. Хоча я розумію і тих самих поляків, які теж хотіли свою державу, незалежну. Не від Московії, не від Німеччини, не від Лондона навіть, просто при підтримці Лондона. Вони хотіли своє, так як точно тут хотіли західні українці свою державу. Як Британія пояснила таке своє рішення, що ніби вони поляків підтримували, уряд в них лишився, все добре, але ви якби не маєте вже ніякої законності? Я не думаю, що вони крепко перед тим урядом і звітували. Така була на той момент необхідність. І вони зробили це як найменше зло.
Те саме, що я і ви добре без мене знаєте. Те ж саме, що сьогодні. Ніби вся Європа воює проти Росії, а ніби воює фактично одна Україна при підтримці, і то не всіх. Так і на той момент були моменти свої. Ви не стали потрібні, ми вас сьогодні підтримували, а завтра все помінялось. Ми не хочемо цього ще до подальшого конфлікту з совітами, особливо совіти всіх. От вони лякають всіх. Так і з тими урядами, з тим всім було. 51 рік польський уряд був у вигнанні. Це дуже багато, це рекорд. Що вони робили весь цей час? І чи можна сказати, що у них були кращі позиції в 91-му році, умовно, ніж у нас? Тому що ми, по факту, з нуля все починали, плюс старими комуністами, а Польща все одно десятиліттями, напевно, якісь плани, стратегії розробляли. Напевно. Напевно, да. Тому що навіть взяти із власного життя, я тоді їздив теж в Польщу в ті роки і так далі. Економіка наша була краща, ніж в Польщі. Це кінець 80-х, початок 90-х. Поляки бідували доволі сильно. Але там було своє але. По-перше, вони гарно об'єднались своєю метою знову збудувати таку Польщу, як вони хочуть. Це їх було перше, що їх. Далі, це вже була країна, яка існувала багато років. Україна ж на той момент, вона була то під совітами, то під тими самими поляками. І там їм уже було навіть по корінню своєму краще. Вони знали, як жили їх батьки, діди, прадіди, що вони хочуть саме цю не совітизовану державу, а свою. Ну і плюс, всі такі самі європейські країни, в першу чергу кому здійснювали грошову допомогу і всіляку Польщі. Це відео – це величезне поле для роздумів, висновків, аналогій, чому, наприклад, нас постійно хочуть посварити з Польщею, що таке гарантії безпеки і чи треба сліпо вірити своїм союзникам. А також, що буває, якщо ти не б'єш агресора, а постійно намагаєшся вести з ним діалог. Мене звуть Сергій Пейчев, це канал Пресинг. Підпишіться прямо зараз і вподобайте відео, якщо вам сподобалося. А в коментарях напишіть, чи чули ви раніше хоча б щось про Бастіон Полісся.